Кращий з кращих. Івано-Франківськ обрав найуспішнішого спортсмена квітня. За підсумками голосувань, ним став майстер спорту України з таеквондо Віталій Соловей. І це вже вдруге за рік юнака відзначили цією нагородою. А минулого місяця 18-річний чемпіон світу вже втретє поповнив свій список трофеїв званням чемпіона Європи. Я провів на чемпіонаті Європи 4 поєдинки. В першому поєдинку я зустрівся з спортсменом з Італії, в другому поєдинку це був спортсмен Словенії, в третьому – Ірландії, в четвертому я переміг спортсмена в фіналі, спортсмена з Росії. Це було на гала-вечері, це коли один даянг працює, одне покриття там, де ми виступаємо, і всі люди дивляться, як виступає пару спортсменів. Віталій є сином заслужених тренера та майстра спорту України Олега та Катерини Соловей. Тому така відзнака, каже хлопець, це прекрасний спосіб продемонструвати батькам, що вони можуть ним пишатися. Максим Вепрек, Віталій Магалатій, телеканал 402.